Це вирок не мені. Це вирок тим тваринам, які організовують політично мотивовані переслідування. І якщо вони вважають, що вони можуть нам закрити рота своїми ручними суддями, своїми тупими прокурорами, які навіть не знають законів, то вони дуже сильно помиляються. Сьогодні вони закрили рота мені. І я не знаю, коли я вас всіх побачу. Але вони не зможуть закрити рота вам. Я переконаний, що вони не зможуть закрити рота усім. Я хочу, щоб люди знали, хто винен у тому, що цей суддя прийняв очевидно неправове політично мотивоване рішення. У цих людей є прізвища. Це Олег Татаров, це Ірина Венедіктова, Геннадій Труханов і Володимир Зеленський, який їх покриває.